Привет всем. Ремонтую телевизор LG 39 дюймів, його моделька. Телевізорі буквально кілька років. Яка в нього проблема? При підключенні його в розетку телевізор, допустимо, включається, світлівод засвічується, але підсвітки немає. Якщо присвітити фонариком, то видно, що зображення на телевізорі є, але немає підсвітки. Буду його розбирати і дивитися, в чому там проблема. Я думаю, що проблема зі світлодіодами. Відкрутив я по периметру всі болти. Буду знімати саму кришку. Так, внутрішні телевізора. Можливо, комусь щось воно підкаже. Блок живлення. Материнська. От. З чого почнемо? Підсвітка. Підсвітка тут бачу. Два дротика всього ж виходить, всього-то-навсього. Потрібно включити телевізор і подивитися, що появиться на цьому роз'ємі. Включив я щупи на підсвітку. У нас має появитися якась напруга, і якщо не робоча підсвітка, то вона підніметься і впаде донизу, впаде напруга. Якщо драйвер, то взагалі могла б і не появитися. Включаю телевізор. Що відбувається? Є скачок і пішло донизу. Драйвер не бачить світло... Щупи погано пристають. Драйвер не бачить світлодіодів, якісь є в обриві. І тут просто цепочка гірлянда. Радянська. Один згорів світлодіод, не працює вся підсвітка. Буду розбирати телевізор і дивитися далі, що там всередині. Матриця тут, вона на защолках закріплена. Болтики взагалі не бачу. Тільки отут екранчик, пару болтиків і все.
ті наші світлодіоди. Знімаю ці пластмасові штучки. Просто оцей кінець підгинається. І вони висовуються. Так, тут же хтось щось малював. Раз хрестики. Він був в ремонті до мене. Світлодіоди на робочому столі. Тут стоять 6-вольтові світлодіоди. Одну лінзу я вже зняв. Світлодіоди тут в планушці стоїть 4 штучки в такій половинці і в сумі 8 світлодіодів. Світлодіоди з'єднані послідовно. На одній планці 48 вольт. Відповідно, і самі планки між собою з'єднані послідовно. Виходить, 48 помножити на 4, це є 160-192 вольти. Ну, щось таке приблизно. Світлодіоди вже до мене хтось перевіряв. 48 вольт потрібно подати на планку, щоб вона засвітилася. Ну, можна на окремо, вони послідовно між собою з'єднані, самі планки. Подати 24 вольти і перевірити, які планки робочі. Оці я вже подав 24 вольти, ні вона не засвітилася. На оці, якщо подати 24 вольти, то ця засвічується повністю. Оця не світиться. Не світиться, тому що не робочий оцей світлодіод. Оці з початковими роз'ємами. Взагалі не засвічується, тут згорні по 2 світлодіоди. Я вже зняв, сам світлодіод стоїть. Світлодіод я міряв 32 на 32 мм. Похоже. Буду... Так як велика частина світлодіодів тут взагалі не робоча, оцих 8 штук і тут 3 штуки не робочі. Тобто 11 не робочих, третя частина, але під замінити я буду міняти всі світлодіоди, тому що немає сенсу міняти їх частину, вони частину інша почне з часом знову вигоряти. Нагріваю по периметру. Планочку. І легенько піддіваю. Світлодіод. Тут у нас плюсик, де більша частина, тут внизу мінус. Сам світлодіодик. 6 вольт, 1 ват. Купую я світлодіоди 6-вольтові. Світлодіоди, тут який нюанс у них, зараз один витягну. Світлодіоди є такі, що от, великий оцей контакт плюс, є що
Цей великий контакт – це є мінус. Тут на цих планочках великий контакт – це є плюс. Зараз я їх буду підготовляти до запаювання. Значить, на кожен світлодіод я даю плюс. І тоді легенько припаю паяльник. Робити треба швиденько. Щоб не вбити сам світлодіод. Ось так він виглядає. Лежить на металевій пластині, може, поможе в плані охолодження, коли паяю, щоб він не перегрівався. Не знаю, або гірше стане, або краще. І так всі. 32 світлодіоди. Саму планочку під світлодіода я також даю чуть плюс і трошки припою, щоб була гарна контактна поверхня і воно гарно паялося. Всі світлодіоди я перепаяв, повитирав флюс, перевірив кожен, чи світиться, тут спеціальні є крапочки оці жовті, чи правильна полярність, всі запаяні і чи всі світяться. Всі працюють, всі перевірені, зараз попробую включити в розетку, чи все засвітиться. Телевізор. Всі світлодіоди запрацювали чітко. Гріються дико. Сіпає. Все, світлодіоди запаяні, хай попрацюють і буду складати. Далі потрібно приклеїти назад оці лінзи розсіювальні. Різні способи я клею їх. На цей раз вирішив приклеїти на будівельний силікон Церезіт. Він тримає досить непогано, термостійкий. Попробую таким способом. Самі лінзи я очистив від цього чорного клею, а на самих планках не очищав його. Він тримається досить непогано. Нанесу по чуть-чуть цього силікону і буду так клеїти.
Попробую такий варіант. Отак. Нічогенько так переклеївся. Нормально. І так всі решту. Пройшло кілька годин, силікон підсох. Оці лінзи тримаються досить так непогано. Відривати їх не пробував, але мені подобається ідея з силіконом. Можете написати в коментарях, в кого яка думка відносно силікону, щоб клеїти оці, хто чим клеїть. Буду складати назад все. Брав я телевізор. Картинка є, підсвітка гарна. Зараз зображення нормальне, але мерехтіло. Все, ремонт завершено. Дякую всім, хто дивився, кому поміг. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. На каналі ще буде багато відео по ремонту різної техніки. Все, всім па-па, успіхів!